У ніч на 21 жовтня невідомі підпалили редакцію інтернет-газети «Альтернатива.орг», яка міститься в Овідіополі. За словами журналістів видання, палії розбили вікно і кинули коктейль Молотова до приміщення редакції. Обгоріли меблі, підлога та офісна техніка. Сусіди встигли загасити полум'я до приїзду рятувальників. За словами очевидців, паліїв було двоє. От сам фітіль, який... Был в бутылке, наверное, или в чем? Да, и вон жидкость, жидкость. Головний редактор «Альтернативи ОРГ» Роман Варшанідзе заявив, що раніше на нього вже вчиняли напад представники різних політичних сил. Зараз деталі підпалу і розшук зловмисників – турбота поліції.